Спочатку ми поливаємо простою водою, за ним іде машина, яка спеціально заповнена сумішю, це суміш солі і неохлору. Фактично це йде повне знезараження території. Правда, вулиці ми проходимо більш швидше, тому що тут не треба особливо концентрованого такої роботи. А особливо багато ми робимо на перехрестях, тому що тут скупчується багато людей, багато транспорту, тому звернули увагу, що машина приїхала декілька разів. Не один раз, а декілька разів, щоб був ефект максимальний. І так по кожному перехресті, по кожній вулиці щодня. Зараз багато пилюків. Коронавірус має властивість бути де завгодно. Пилюка піднімається, і ви можете просто бути заражені від цих речей, які ніколи не сподіваєтесь. Тому треба це все злити. Так, не заразити, воно не шкодить, це біологічні речі, концентрація зроблена згідно вимог, значить, це все контролюється, тому шкоди людині воно не приносить. Один ковпачок на 10 літрів, там написано прямо на цьому, тому ми робимо так, як написано в інструкції. Тобто ні більше, ні менше. На даний час ми закупили, але їх хватить на якийсь певний період, тому зараз з Харкова нам йде одна тонна цієї речовини, і її достатньо буде. Скільки це буде коштувати? Ну, зараз ми не підрахували, тому що це комісія підраховує. Моє завдання тільки виконувати.